Собрал сумочку у женщины в парадной, там, кто деньги забрать. Получилось, человек потом упал, вернулся, пострелил, живой человек и убежал. Другие аналогичные ситуации. Ну, другие, так же самое, вот, собрал сумочку и дали. Ну, забрал там кошелек и все. Все то же самое. Отримано підозрюваного в убивстві резонансного літньої жінки, що мало місце 1 квітня цього року в Одесі, в одному з районів міста, яке сколихнуло соцмережі, дійсно, і також привернуло увагу ваших колег. Мається на увазі, що бабусю несли їй травму, тілесне ушкодження голови, в результаті якої вона померла в реанімації наступного дня. І пограбували там буквально щось 100 гривень в неї, вкрали і мобільний телефон, не дуже дорогий. І онук цієї бабусі звернувся через соцмережі з закликом і пропонував навіть грошову винагороду тим, хто допоможе знайти вбивцю. Ну, як би там не було, правоохоронці виконали свою обіцянку. Ви знаєте, що Головін особисто обіцяв, що рано чи пізно буде встановлена особа, буде затримано цього злочинця, що здійснив такий зухвалий та цинічний злочин. І дійсно вчора ця особа була вже затримана у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і обґрунтовані підстави вважати її підозрюваною у вчиненні цього злочину. Ну, тобто є якісь докази? Є, ну це є вже матеріалами слідства, я не буду коментувати. Зараз збирається запобіжний захід судді. Ви зможете це суд відкрити, якщо у вас є бажання, ви можете там бути присутніми і все чути. Але дійсно цю особу встановили та затримали. Як і обіцяли правоохоронці Одещини, рано чи пізно це трапилось. Ну, бачите, не дуже багато часу на це потребує.